Доброго вечора, як завжди у цей час. Вас вітає наша команда інформаційників, в студії Наталі Якобсон, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. На початку стисло про основні події дня. Нетрадиційні методи виховання. У Миколаєві вчитель хореографії вербував дівчат та відправляв у сексуальне рабство за кордон. Було вилучені грошові кошти, комп'ютерна техніка, мобільні телефони, документи, також інші речі, які знають доказово значення по справі. Несподіванки не було. Чергова перевірка в миколаївських супермаркетах, знову прострочка, гниль і цвіль на полицях. За ці вихідні ми перевірили десь з десяток супермаркетів міста Миколаєва і от знайшли, в принципі, тройку самих таких от ужасних. Для відвідування нацпарку на Кінбурні можуть ввести квоту. Міністерство екології зараз знаходиться на розгляді проєкт організації території національного парку, і вокруг якого знову таки йде там і обговорення. І про чергову поразку МФК «Миколаїв» дивіться далі. І далі про ці та інші події докладніше. Вчитель танців виявився работорговцем. Миколаївські правоохоронці перекрили міжнародний канал із продажу українок. Потерпілі були впевнені, що летять за кордон займатися хореографією. В Одеському аеропорті правоохоронці завадили відправленню за кордон двох дівчат 20 та 23 років. Вони були впевнені, що летять до Туреччини танцювати у нічних клубах. Роботодавець обіцяв $350-400 за ніч. Ми тут поки тут, в аеропорту. Ми тільки з аеропорту. Організував торгівлю жінками 34-річний миколаївець, шкільний вчитель танців. Допомагав дівчатам відкрити робочу візу та видавав сертифікати про навчання хореографії. За дороговартісні документи танцівниці повинні були повернути чоловікові гроші. Проте, по прибуттю за кордон виявлялося, що замість $400 дівчата отримуватимуть 40. Зазначений громадянин під приводом працевлаштування жінок до нічних клубів Республіки Туреччина у вигляді танцівниць переправляв їх за кордон, де вони були змушені, маючи вже значний борг перед злочинцями, займатися проституцією. Жертв работорговець обирав з малозабезпечених неповних сімей – студенток. Що два тижні отримував від турецьких партнерів $200 за роботу кожної. Мав спільників у Київській, Запорізькій, Львівській та Херсонській областях. На викриття зловмисників було задіяно більше 30 правоохоронців. Одночасно проводилось 11 обшуків. Було вилучені грошові кошти, комп'ютерна техніка, мобільні телефони, документи, а також інші речі, які знають доказово значення по справі. Організатор міжнародного каналу роботоргівлі запевняє, лише допомагав дівчатам працевлаштуватись. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Йому загрожує позбавлення волі строком від 5 до 12 років. Зловмисник очікує на обрання міри запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Прострочені продукти харчування та недійсні строки придатності до миколаївських супермаркетів завітав ревізор. Знов наші журналісти супроводжували перевірку, тож докладніше про все у матеріалі Валентини Гурової. Перевірити крамниці Миколаєва приїхав представник спілки споживачів України. За результатами попередніх рейдів на полицях магазинів вже виявили прострочку та неякісні товари навіть без дати виготовлення. За эти выходные мы проверили где-то с десяток супермаркетов города Николаева и вот нашли, в принципе, тройку самых таких вот ужасных. Першим супермаркетом, до якого завітав фахівець справ споживачів, став Гіпо, що на проспекті Центральному. В очі втрапили овочі, м'яко кажучи, не товарного вигляду. Діючим правилам торговлі, якщо товар не товар, ну, якщо ми маємо товар, який не має товарного виду, його продавати не можна. Ну, в даному супермаркеті, видите, как бы это допустимо. Этот весь товар подлежит списанию, но, к сожалению, его продают жителям города Николаева. Виявили і продукти з порушенням умов зберігання. Для кондитерських виробів не виконується температурний режим. До того ж, їх зберігають поряд із молочними виробами. Так, з різними групами товарів. Фарш храниться по санпіну 6 часов. Но, к сожалению, здесь, ну, вот не брезгуйте, запаковано. Тобто воно фактично півгода назад запаковано. Супермаркет «Копійка» на проспекті Миру відкрився близько півроку тому. Тут перевіряючий знайшов прострочену ковбасу. Ви не підскажете, це прострочена чи ні? Ні. Ви бачите дату? Яка тут? 14-10. А скільки вона храниться, ви знаєте? 30 днів. Ніколи в житті вона не хранилася? 20 днів. Тобто більше двох тижнів вона прострочена. Ну, от цієї ковбаси тут, в принципі, достатньо багато.
Знайшли і прострочені торти, щоправда, лише на один день. Адміністрація магазину пообіцяла прибрати з вітрини всю продукцію, де вийшов строк придатності. У супермаркеті «Путьовий» відеозйомку нам намагались заборонити, але так і не знайшли законних підстав на те. Зауваження до товарів майже ті самі, що й в попередніх магазинах. Навіть побутова хімія з терміном продажу, що збіг. От 12 місяців, бачите, якщо зіграти. А хімія в даному випадку не опасна може бути вашому здоров'ю? Скоріше всього, втрачаються якісь якісні характеристики. Крім того, часто на прилавках можна побачити продукцію, в якій взагалі відсутня інформація про виробника, дату виготовлення та строк придатності. Ми перевірили 3 супермаркети з вами міста Миколаєва, нігде ми не знайшли образцово-показательних примірів. Везде присутствує просрочка, товар сумнівного походження, опять же, без дат, без маркировки. К сожалению, ситуація така системна по всьому місту. Тож, роблячи покупки, варто обов'язково звертати увагу на дату виготовлення, строк реалізації та температурний режим зберігання. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Загальнонаціональна акція «Здай кров, врятуй життя» стартувала в обласній станції переливання крові. До неї долучилися правоохоронці. Акція триватиме з 13 по 19 листопада. Співробітники патрульної поліції долучились до неї першими. Я здаю не вперше кров, я вже третій раз здаю кров. І я вважаю, що це важливо, тому що зараз, так сказати, дуже багато людей, які потребують допомоги, яким потрібна кров. Це постраждалі і в ДТП, це постраждалі там воїни АТО. І тому я вважаю, що це дуже актуально в наше время, в наш час. Сьогодні тут 20 правоохоронців, які добровільно погодились на здачу крові. Дехто це робить вперше, інші ж мають досвід донорства. Серед них і Сергій Вдов. Розповідає, його четверта позитивна – вкрай рідкісна і необхідна. Найцікавіше, що тільки у 27 років дізнався про свою справжню групу крові. Ще в дитинстві мені брали зразки крові, поставили другу позитивну. І так я жив з другою позитивною, я в Збройні сили пішов. І в інститут поступав, і друга позитивна була. Потім потрібна була також кров в центрі переливання крові, здавання. Прийшов здавати, кажу, четверта. Як четверта? Не може бути такого, що четверта. Ну і так, ще раз перездав, четверта позитивна. Лікарі зазначають, що такі донори вкрай необхідні для співпраці, адже вони кваліфікують їх як постійних. А для такої роботи це важливо. Они молодцы, они ежегодно приходят и снова в ноябре месяце и сдают каждый раз, очень много пополняют запасов крови, так что мы очень рады, что к нам уже знакомые лица все. Они сдадут приблизительно по 450 мл крови каждый из них, и мы переработаем на плазму, которая будет в карантинизации лежать 180 дней, и эритроцитарную массу. Кровь очень необходима. Зараз вкрай необхідна кров, адже є загострення в лікарнях, розповідають медики. І зазначають, що подібна акція врятувала вже понад мільйон людей. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївським рятувальникам довелось ліквідовувати пожежу в приміщенні шиномонтажу. На це вогнеборцям знадобилося півгодини. Пожежа сталася в Нгульському районі на вулиці Троїцька. На місце виклику о 16:10 виїхало відділення 2-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС. Полум'я охопило перший та другий поверхи у приміщенні шиномонтажу. На момент прибуття пожежних площа горіння складала 30 квадратних метрів. О 16:34 пожежу вдалося локалізувати, а о 17:05 вогонь повністю ліквідували. Тут молодота переробота вставала, він закривав і уступив. В чині пожежа привлекалось 5 єдиниць техніки, та 15 чоловік лічного составу. Гарнізон роботи по повищеному номеру визову 1 біс. Причини пожежі наразі встановлюються. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Миколаївської міськради, в ході якої обговорили алгоритм голосування за подовження або припинення строків оренди землі, а також представили доопрацьований проєкт траси здоров'я на території парку «Перемога».
Необхідність створення алгоритму розгляду та голосування земельних питань виникла нещодавно. Зазвичай проекти розділяють на категорії, після чого гуртують їх та формують у блоки. Потім депутати за ці блоки голосують. Але цього разу члени комісії наголосили, що підготовлені проекти оренди недостатньо інформативні. Пусть по этим 215, допустим, субъектам хозяйства нам даст нам данные. Когда они обращались, и мы увидим, либо они современно обратились, это здесь уже виноваты, там, ну, по различным причинам кто-то виноват. Либо они действительно не обращались, тогда они теряют право переважной продолжения аренды, и мы не рассматриваем постановку. Йдеться про подовження орендної угоди між міською владою та власниками малих архітектурних форм та тимчасових споруд. Предложение такое, давайте мы, поддерживая, повторюсь, предложение нашего коллеги, инициируем как можно скорейшую разработку программы демонтажа в 2012 году незаконных объектов с соответствующим финансированием. Якщо договір оренди відсутній, то об'єкт, що розташований на міській землі, підлягає демонтажу. В отношении того, чтобы убирать все везде и так далее, тоже такой подход, наверное, общей метлой не подойдет. Почему? Потому что это двойные стандарты. Мы должны четко отграничить то, что соответствует закону, и то, что закону не соответствует. Серед нагальних питань фігурувала і траса здоров'я, проєкт якої мандрує кабінетами міської ради вже понад рік. Спортивний мультицільовий об'єкт презентував членам комісії радник Олексія Савченка. Була створена робоча група. В течение года, больше года, эта группа работала. В нее входили, мы сразу попросили, чтобы после первой презентации в нее вошли там креативщики, общественники, спортсмены, глава федерации, там на то время был Пермский мэр. За попередніми розрахунками, на розробку офіційного юридично повноважного проєкту та виконання будівельних робіт по парку в цілому, загалом потрібно близько 20 мільйонів гривень. Члени комісії підтримали ініціативу створення траси здоров'я, але їх підтримка несе лише рекомендаційний характер. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївський виконавчий комітет з другої спроби ухвалив рішення міськради виділити частину коштів на придбання двох автомобілів для поліції. Про це йшлося в ході засідання виконкому. Кошти на придбання двох автівок для Нацполіції міськвиконком обіцяв виділити ще у серпні. Минулого тижня для ухвалення рішення голосів не вистачило, тож члени виконавчого комітету знову зібралися для обговорення. Вот мы начинаем жаловаться, что там полиция плохо работает. Но здесь же есть взаимосвязь, здесь и с нашей стороны должна быть помощь. Мова йде про суму в 1 мільйон гривень. Заступник начальника головного управління Нацполіції Миколаївській області зауважив, що це не повна вартість автомобілів. Ще 600 тисяч поліція доплачує самотужки. Машини спеціальні, з двома входами і виходами на дві сторони. Спеціально для нас не робляться. Во-первых, попадає той чоловік, який робив їх. Готовил для подразделения. Что такое подразделение КОРТ, если кому-то непонятно? Это специальное подразделение для захвата особо опасных преступников. И если вы не хотите, чтобы это было в городе, то я не понимаю. Після недовгих обговорень рішення щодо виділення коштів члени виконкому ухвалили одноголосно. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вдруге відбудеться художня виставка «Кінбурн. Любов моя». Напередодні з цього приводу відбулася прес-конференція, на якій обговорили не тільки мистецтво, а й проблеми природничо-заповідної зони півострова. На початку осені цього року 17 художників з Миколаєва, Києва, Одеси, Рівного та Кривого Рогу організували творчий пленер на Кінбурнській косі. Виникла ця ідея проведення пленеру, художнього пленеру. Думаю, що не спонтанно, потім у нас була взагалі з художниками, була об'явлена тема, ми приїхали на косу створити свою легенду. От така була тема. Перебування митців на території півострова тривало 10 днів. Цей час не витрачали марно, кажуть художники, адже отримані переживання й емоції вдалося втілити в творчість. У підсумку були створені близько сотні робіт, і кожна з них приховує свій сенс. Кожний втілив, от, свою, придумав свою легенду і, безумовно, проявив якусь таку
тендітну любов до цього місця, чи вперше, чи вже в слідуючому, чи вже декілька разів, і воно вилилось на полотні. Але на території півострова поряд з приємним співіснує декілька проблем, які загрожують стати глобальними і можуть призвести до сумних наслідків. Власне, метою виставки є не тільки творчість, а й привернути увагу до засмічення, забруднення ґрунтових вод та незаконна забудова території. Наразі це питання, скажімо, готові відповіді по окремим є, по окремим ще відпрацьовуються, і в Міністерстві екології зараз знаходиться на розгляді проєкт організації території національного парку, і вокруг якого знову таки йде там і, скажімо, обговорення. Виставка художніх робіт відбудеться 17 листопада о 16:00 в обласному музеї імені Василя Верещагіна. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А ми продовжуємо цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля, який започаткували нещодавно. Чи може бути результативною співпраця у цій галузі між Польщею та Україною, попри відмінності в законодавстві, дізнавалась Тетяна Бакоцька. Польсько-українська співпраця на регіональному рівні стала більш результативною. Про це на міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» у Познані розповів маршалик, тобто голова облради Вармінсько-Мазурського воєводства Густав Марек Бжезін. Ми співпрацюємо з Україною 2 десятиліття. У вересні я вперше побував з робочим візитом у Рівненській області. У цьому році наша співпраця є дуже інтенсивною та ефективною в багатьох напрямках, зокрема в сфері захисту довкілля. Вармінсько-Мазурське воєводство є одним із найчастіших регіонів Європи. Це результат діяльності Фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами в Ольштині. Фонд розпоряджається державними коштами і європейськими дотаціями. Ці два джерела фінансування призвели до прогресу в сфері охорони довкілля. Нині представники фонду готові сприяти отриманню коштів із бюджету Євросоюзу на будівництво природоохоронних об'єктів в Україні. Модернізація очисних споруд призводить до напливу інвесторів, а це – додаткові кошти на розвиток регіону, нові робочі місця. Найбільших результатів ми добилися в сфері водно-каналізаційного господарства. Усі об'єкти галузі є власністю місцевих органів самоврядування і працюють прибутково. Так, Польща є членом Євросоюзу і за порушення екологічних стандартів нас би оштрафували. Але головна причина нашого успіху – не тиск Євросоюзу. Ми прагнемо жити в чистій країні, і наш досвід може бути дороговказом для реформ в Україні. На початку листопада фахівці з питань охорони навколишнього середовища з Рівненської області стажувалися у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Ми часто запрошуємо делегації з України відвідати наші підприємства, поспілкуватися з експертами. Сподіваємося, що подібну модель господарювання буде впроваджено в Україні. Головне, щоб людей дратувало, наприклад, чому немає доступу до чистої води. Тоді чиновники не сидітимуть, склавши руки, а шукатимуть інвестиції. Тобто тиск з боку громадян має величезне значення. В Україні немає таких організацій, як Національний і Воєводський фонди в Польщі. Коли виникли ці фонди понад 20 років тому, вони взагалі не мали грошей. Потім створили законодавчу базу, яка унеможливлює корупцію і де діє принцип «кожен, хто забруднює природу, мусить за це платити». Починали практично з нуля, а нині збудували сотні очисних споруд, тисячі кілометрів каналізації і не лише у великих містах. Кожен населений пункт, де проживає більш ніж 2,5 тисячі осіб, має очисні споруди. Все це зробили за кошти фонду. Така система захисту довкілля справді є дуже ефективною. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. І знов повертаючись до місцевих подій, учасники проєкту «Школа вихідного дня» побували в селі Покровка Веселинівського району. Урок патріотичного виховання був не схожим на традиційний, чим він відрізнявся, бачила Олена Міщенко. Покровка – село з багатою історією. Колись на цьому місці козаки воювали з турками. Тепер сюди завітали сучасні козаки. Урок патріотичного виховання відбувся в місцевій школі. Гостей зустріли концертом. Розповіли про земляків, які воювали в зоні АТО. В навчальному закладі створений куточок, присвячений війні на сході України. Жителям Покровки є ким пишатись. Ми зробили, нас в районі ті, що дійсно в бою загинули, це 8 учасників АТО. З нашого села дуже багато, по списку 20 чоловіків, які захищали нас. І, на жаль, у нас один односельчанин, наш учень, випускник Зарідський Сергій, він загинув. Гості розповіли про свій досвід перебування на передовій, а далі спілкування набуло неформального вигляду. У спортивному залі учні малювали листівки бійцям на передову, але чекали найголовнішого – козацьких розваг.
козаки. У мене дуже багато братів, спортсменів-козаків, які не пішли тоді воювати, але вони дуже багато душі вклали в виховання дітей, в розвиток фізичний, духовний, моральний. І вони так само, як і ми, захищали батьківщину там, вони захищали її всередині, тому що вони готували не просто якісь бойовиків, вони готували воїнів. Перед тим, як продемонструвати вправи, трохи історії. Учні дізналися, що вправи, які вони виконуватимуть, не просто забави. Українська військова культура вона складалася з двох частин. Да? Тобто ми казали, що бій та пляс, да? Це начебто два брати, тільки пляс він такий більш показовий, такий, позалицятися. А бій – це ну, суто чоловіча робота, да? Бойогопак. Начебто це і танок, а насправді бойогопак – це ну, смертельна зброя. Причому майже будь-який предмет може використовуватись і як зброя, і як спортивний тренажер. Наприклад, підкова. Хлопці з задоволенням помірялися силою, тримаючи в руках саме її. Дівчата також не стояли осторонь козацьких розваг. Вони змагались у спритності з допомогою шапок. Не рахується, означає. Кульмінацією стала гра, де змагалась хлопець і дівчина. Це нагадувало і танок, і символічний двобій. Дівчинка хлопця заганяла, втомлений він здався. Анастасія Чебан – учниця 8 класу, цікавиться життям Богдана Хмельницького. Її вразив факт зради гетьмана його союзниками. Коли він пішов в похід на Польщу, коли його татари зрадили, вони його неодноразово зрадили, він на них покладався, а таке сталося. Якби не короткий осінній день, козацькі розваги тривали б ще не одну годину. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Краєзнавець Тетяна Губська організувала екскурсію історичним центром Миколаєва. Городянам показали дохідні будинки, готель барона Рено та багато іншого. Прогулянка містом супроводжувалась розповідями, пов'язаними з об'єктами архітектури. Понад 25 чоловік рушили з рогу вулиць Фалеївської та проспекту Центрального. Першим елементом екскурсії стали дохідні будинки, які будували заможні городяни, тим самим інвестуючи кошти в нерухомість. Ну, в першу чергу запам'ятались дохідні дома, які, в принципі, дохідні. Інтересно те, що багато красивих домів, які не відреставрировані, їх обов'язково потрібно реставрувати для того, щоб облагораживати наш міст. Раніше в народі вулицю Фалеївську називали Банківською. На ній знаходилося одразу декілька фінансових установ. Вот это, друзья мои, интересный очень дом. Я когда кинулась рыться в этих фамилиях, как-то получается, очень многие работники банковской сферы проживали в этом доме. Идет один и тот же адрес, но они не родственники были. И это не гостиница, и это не доходный дом. На маршруті екскурсії і залишки синагоги, яку на відомі підірвали в 30-х роках минулого століття. Ні, ну цікаво, я, наприклад, не знав, що тут була стара синагога. Цікаво, ну, гостинні ці дома теж цікаво вийшло. Іноді йдеш по місту, дивишся так, думаєш, що дійсно вікна так рядом, а виявляється, бачите, гостинні дома вийшли. Фінальною локацією стала територія городища Дикий сад, де екскурсантам розповіли історію його виникнення. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. У черговому турі чемпіонату України серед команд першої ліги футбольний клуб «Миколаїв» грав на виїзді проти одного з борців за виживання. Чи вдалося підопічним Забранського здобути очки – дивіться у відеоматеріалі Володимира Степанова. На в'язкому від дощу газоні стадіону «Нафтовик Укрнафта» команди розпочали активно. Господарі йшли вперед, і саме вони створили перший момент. Піднебенний грудьми скинув на Цюцюру, але форвард пробив невлучно. Відповідь гостей не змусила довго чекати. Після кутового невдало зіграв голкіпер, захисник «Нафтовика» невдало вибив м'яч, який відскочив під удар Ковальову. Голкіпера Охтирчан підстрахував гравець біля штанги. А на 25-й хвилині нелегкі погодні умови далися в знаки. Грубо помилився голкіпер Миколаєва Ярослав Важинський, який випустив слизький м'яч з рук. Подарунком скористався форвард господарів Антон Яременко, відкривши рахунок. Сьогодні взагалі курйозний гол. Я давно таких не бачив. За 5 хвилин Роман Попов прорвався правим флангом, виконав простріл, який з близької відстані замикав Сергій Олександров. Та в цьому випадку зіграв голкіпер «Нафтовика» Вадим Солдатенко. Одразу по перерві момент втратив форвард «Корабелів» Ігор Сікорський, який лише заробив кутовий. Всередині тайму Віктор Бірко виконав штрафний удар метрів з 25, але Шкіряний влучив у стійку. Далі Сікорський пробив вище воріт. Фінальний штурм конвертувався у момент Чучмана, але Станіслав не влучив у незахищений кут воріт. Господарі намагалися здолати
біло-синіх контратаками, але рідко доводили справу до завершальних ударів. Та найголовніше для «Нафтовика» – вони таки зуміли довести матч до переможного кінця – 1-0. Ми повністю переіграли «Нафтовик» і по моментам голівим, і по владінню м'яча, і по груповим діям, і колективним. Все вийшло, крім як не попасть в пусті ворота. Дещо інші емоції панували у тренерському штабі господарів. Молодці ребята, показали мужський характер. В дуже складній такій боротьбі добили 3 очка. Николай дуже добротна команда по підбору футболістів. Дуже відомі футболісти грають, опитні. І тим більше в такому ключі ще, так скажем, важніше ці 3 очка. Ця поразка стала для миколаївців вже 9-ю в сезоні. У турнірній таблиці біло-сині на 12-й позиції. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Це сюжет останній на сьогодні. Це вся інформація, яку ми хотіли з вами поділитись. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області, а ми намагаємося першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі та приємних вам звісток.